Якщо проблеми такої не буде, подержи кришку, я положу або достану щось з багажника. Ось такий комплектик, це саме на Golf 6. За комплект 2 штучки, газові упори, 1100 гривень за пару. Виробник Мейлі. Взагалі від 350 гривень починаються. Якщо цікаво, скільки коштує на ваш автомобіль, пишіть і не мучтеся, не підставляйте палки там. Плюс воно ще й на універсалах додає тарабаніння, коли вони не тримають, бо не прижимає так, як треба. Так що звертайтесь від бюджетних до якісних, все в наявності.